А зараз давайте повернемось до теми розслідування вбивства Катерини Гандзюк та нападів на інших громадських активістів. Бо у нас в гостях Борислав Береза, народний депутат та голова відповідної тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Пане Бориславе, я вас вітаю. Вітаю вас. Дякую, що прийшли. Ви особисто вірите, що будуть встановлені всі причетні до вбивства Катерини та будуть вони відповідати за це? Дивіться, зараз вже нас поліцією затримані виконавці. Також затримана людина, яка особисто спілкувалася з замовником. І, наскільки мені відомо, вона знаходиться зараз в Службі безпеки України. І зараз тільки від психологів та слідчих Служби безпеки України залежить те, наскільки швидко вони зможуть розколоти його і отримати інформацію, згідно якої буде виявлено, хто саме замовник вбивства Катерини Гандзюк. Годину тому я в цій студії, в цьому ефірі, спілкувався з одним із найкращих, я думаю, не будете сперечатись, юристів-кримінологів Анною Маляр. Вона сказала, що правоохоронні органи, на її думку, вже давно знають, хто був замовником і організатором. Як ви це можете прокоментувати? Я можу сказати, що якщо відомо, вона повинна була сказати, назвати прізвище цієї людини. Наскільки мені відомо, є декілька підозрюваних. Вона не сказала, що вона знає, що на її думку... Все вказує вона на те, що бути... правоохоронні органи давно знають. Про це говорять і активісти. Олексій, вона може бути і права, і вона може помилятися. Більше того, перед тим, як йти до вас на ефір, я зустрівся з активістами, спілкувався з ними, в них теж є підозрювані. І я сподіваюся, що ані вони, ані представники тимчасової слідчої комісії не будуть підміняти собою правоохоронні слідчі органи. Але я хочу побачити від слідчих органів України, щоб вони вже назвали прізвище замовника. Це залежить виключно від того, чи надасть інформацію виконавець, чи не надасть. Тобто ви щойно приїхали з зустріч з активістами. Так. Вони заявляли цими днями, що провели власне розслідування. Вони знають, хто передавав гроші, які гроші, від кого, кому. Вони вам прізвища називали якісь? Версії були. Версії були, ви можете їх озвучити? Ні, на жаль, не можу, тому що я не є слідчим органом, я не можу вносити інформацію, щоб потім жодна людина, яка працює в правоохоронних органах, не сказала, що саме ви завдяки, слідство, так, завдяки так, так. Мені прийшов виток. А як ви думаєте, правоохоронці знають ці прізвища? Чи так, вони просто знають. Відмахуються від тих даних, якими оперують громадські активісти? Олексій, я сподіваюся, що вони знають ці прізвища, але я хотів би побачити, що вони проводять якісь слідчі дії. На жаль, поки в нас ще немає жодної інформації, і вона з'явиться виключно у четвер. У четвер наступне засідання слідчої комісії. Саме туди запрошені як слідчі, так і всі ті, хто проводив раніше будь-які дії по справі Гандзюк. Я чому так допитуюсь? Тому що та сама Анна Маляр годину тому, вона говорила про те, що їй, на її думку, події розвиваються так, що можна говорити про те, що імена тих, хто замовляв Катерину Гандзюк, не будуть названі. Дивіться, давайте казати так. От я зараз буду казати не як голова. І вона говорила про те, що врятує цю ситуацію тільки громадський тиск. Власне, так. Цим я зараз і займаюся. Це я погоджуюсь. Я тисну зараз на вас, вибачте, щоб ви тисли на правоохоронців і на членів вашої тимчасової слідчої комісії. Розумієте? Я вас зараз дивую. На членів тимчасової слідчої комісії тиснути не потрібно, тому що вони дійсно всі хочуть назвати прізвища. Пояснюю чому. Тому що тоді вони зможуть відбілити себе. Тому що от попасти в цю комісію – це не нагорода. Це такий тягар, від якого відштовхували всі, хто тільки може. Окрім того, я можу сказати, що вони зацікавлені саме в тому, щоб виправдати свої політичні сили. Тому що всі ж кажуть – або влада, або ті, або інші. Всіх називають – хочеться відбілитися. Тому їх мотивувати не треба. Більше того, я впевнений, що те, що робить зараз громадськість, це дуже вірно. Тому що інакше ми б вже бачили, як забули, замовчали і нічого не було. Але я хочу ще раз сказати. Те, що я зараз бачу від правоохоронних органів, вони теж зацікавились. Я не хочу сказати, що зараз як особливо, не особливо. Але те, що вони зараз будуть намагатися, саме Служба безпеки, розколоти людину, яка комунікувала з замовником, комунікувала, отримували гроші, спілкувалася. Тому що на неї показують всі учасники цього злочину. Тому очікуємо. Більше того, в мене є таке припущення, не більше, що вже найближчий час, може найближчі два тижні, ми почуємо це прізвище. Головне, щоб ця людина не змогла зникнути з країни.
Про потрапити до комісії, ви щойно говорили, що не всі туди йшли з великим задоволенням. Я вам хочу нагадати, що самі ви напередодні цього рішення про ТСК заявляли, що не вірите в ефективність ТСК як інструменту. Так? Так. Ну, але потім, через день, ви очолили цю ТСК. Це, ну, знаєте, як виходить, без надії сподіваюся. Ні, це інакше. Я можу сказати, що це була така державницька позиція. Більше того, коли мені запропонували, я відмовився. Зразу відмовився, сказав ні. Я розумів, що це небезпечно інформаційно, іміджево. Це є небезпечно. Давайте казати відверто. Комісія, в якої немає жодних повноважень, які можна використати, комісія, яка може виключно запросити, і чи буде добровольна воля тої людини, яку вона запросила, прийти та дати якісь свідчення, не може нічого зробити. 247 комісій, жодна нічого не досягла. Так, у вас не тільки цього не буде. Юрій Луценко вже заявив, що у вас не буде доступу до матеріалів справи. Як ви будете взагалі працювати? Сьогодні я можу сказати, що вже є гарантія з боку Служби безпеки України та Нацполіції, що вони надають інформацію. Це вже немало. Я сподіваюся, що Юрій Луценко змінить свою позицію і не тільки надасть інформацію, але й допоможе у всіх питаннях, в яких він буде компетентним. Пане Бориславе, погодьтеся, одна комісія із народних депутатів, вона не може контролювати хід розслідування всіх 50 отих нападів, які у нас вже є, да, в Україні. Добре, а що робити з цією хвилею нападів на громадських активістів? Як це можна зупинити? На першому засіданні було вирішено, ми візьмемо декілька справ. Скоріше за все, це найрезонансніші справи із географічною прив'язкою. Наприклад, справи, які були в Одесі, справи, які були в Запоріжжі або Харкові, Києві. Оберемо 4-5 справ, окрім справи вбивства Каті Гандзюк. Потім ми повинні ще сказати суспільству, чому сталося, що так системно зараз є проблема з нападами на місцевих активістів, громадських активістів. Це теж те питання, яке перед нами стоїть. Окрім того, ми не повинні знаходити замовників. Ми не слідчі органи. Ні, ми повинні сказати, все ж зробили, чи не все правоохоронні органи, чи всі слідчі дії були проведені, чи фахові спеціалісти залучені, чи кваліфіковане проведено слідство. І окрім того, ми повинні сказати головне, чи є саботаж з боку правоохоронних сил, органів, чи вони дійсно працюють на межі можливого. Ну що ж, працюйте. Це єдине, що я можу вам побажати, і хочу сказати, що ви ж розумієте, під якою лупою всієї України і громадських активістів, зокрема, ви зараз будете знаходитися. Я розумію. Це нелегке випробування, пройдіть його, будь ласка, достойно. Дякую. Борислав Береза, народний депутат України і голова тимчасової слідчої комісії по розслідуванню вбивства Катерини Гандзюк, відповідав на мої питання.